Це один із хмельницьких будинків, що на Володимирській. Графічні написи, що існують на його стіні, вже за кілька тижнів зникнуть під шаром кольорових фарб, бо вона стане полотном для створення муралу. Цим місцем історія давнішня, тому що ми завжди гуляючи по місту, дивимося стіни, які б нам підходили. І також люди нам пишуть. Про цей будинок 3 роки назад нам писали люди, не знаю, чи з цього двору, чи які там живуть, бо його постійно пачкали графіті. Вони просили щось намалювати, але тоді в нас не було коштів. Моральну ідею хмельничани підтримують. Кажуть, було б непогано, якби на таких великих полотнах з'являлося щось патріотичне і яскраве. Звісно, потрібно. Малювати щось таке патріотичне було б дуже непогано. Красиве, то хай малюють. Ну, щось про українські традиції, там вишиванку можна якусь там, ну, щось таке. На цій стіні позитивний малюнок, щось з перспективою, з дитячим якимось такими емоціями приємними, радісними. От. Стіну, звичайно, симпатична стіна, і на ній, мені здається, би дуже гарно виглядав якийсь такий, можливо, квіти. Побачити я би тут хотів, наприклад, якийсь там сад із фонтанчиком, там, де рибка купається. Якщо намалювати на стіні малюнок, то це буде давати там, наприклад, щастя. Може, навіть комусь і здоров'я може придати. З-поміж кількох варіантів обрали той, який, на думку ініціаторів проєкту, найкраще вписується в загальну картину міста. Було декілька різних варіантів, по-моєму, 4. Ми їх обговорили, і тут буде такий нейтральний малюнок на екологічну тематику з зеленню, з деревом, щоб він вписався в навколишнє середовище найбільше. Створюватимуть мурал одеські майстри, роботи яких прикрашають будинки в різних містах України. Зокрема, в нашому ця дівчина з кульками зображена на одній з багатоповерхівок по вулиці Інститутській. Завершити роботу мають до 2 серпня – дня споріднення Хмельницького й американського Модесто. У цей день, на який припадає 30-та річниця побратимських відносин, на Майдані Незалежності також обіцяють влаштувати творчі цікавинки і спортивні розваги, а ще встановити парк LED. Парклет – це громадський простір на місці паркомість одного або кількох. Він взагалі створений для того, щоб показати людям, що місто існує не для машин, а місто існує для людей. Він має бути ось тут, де ми бачимо, на цій території неподалік площі, тому що вона користується попитом в людей. Багато людей приходить сюди відпочивати, кататися на роликах, так як тут таке досить зручне покриття для того на велосипедах. І от тут для них буде такий простір. Там буде місце, де можна під'їхати на велосипеді і, сидячи на ньому, ти будеш почувати себе як за столиком. Розташують парклет безпосередньо біля будинку з муралом. Ярослава Антошевська, Юрій Чорний для інформаційного випуску.